Ну ж, пані та панове, гарячі новини з сонячного Прикарпаття. Таке буває нечасто. І одразу новина шок. Надихнувшись успіхом фільму «Гаррі Поттер і таємна кімната», гуцульські кіноаматори зняли власний сіквел. «Гаррі Поттер і Дід Панас». Дід Панас вбиває Гаррі Поттера. І Дід Панас оформляє субсидію на таємну кімнату. Програмісти села Поляниця створили унікальний гуцульський Windows. В гуцульському Windows'і, щоб на робочому столі додати нову іконку, треба викликати батюшку і тиждень постити. Гуцульські аніматори на турецькому курорті Анталії після восьмиденних відвідин бару в стані ейфорії помалювали вапном всі пальми на узбережжі. Трагедія в селі Баранівка. В Єгипті пішла на екскурсію по піраміді і не повернулась теща голови сільради. Таких вінків біля піраміди не було навіть, коли ховали фараона. Пані та панове, на цьому прес-конференція закінчилась. Можете задавати ваші питання. Хочеться запитати, а без папірця ви щось можете? Ну, кожен КВНщик і без папірця може. А ви в КВНщик колись були? Так, колись давно був. Тепер я сценарист, а оце от вирішив трошки згадати. Я, наверное, сейчас доверюсь залу, который я понимала, что реагирует и вас очень сильно поддерживает. Вы им оберните аплодисменты. Я думаю, что в импровизации, наверное, вы... Надо попробовать. Попробовать как минимум. И как, Женя, ты считаешь? Как ты? Вы отправляетесь на импровизацию в последний вагон.